Саме величезний привіт. Ми з вами в епіцентрі. Давно не були в епіцентрі, тому вмощуйтесь позручніше. Подивимось сьогодні акційні знижки в епіцентрі. Будемо сьогодні дивитися. Знаєте, сьогодні буде такий збор, така зборна солянка. Подивимось, що в акції в епіцентрі. Дивіться оці швабри. Якщо я тут знайду, яку я купував. Ну, в принципі, той, хто дивиться мене постійно, той бачив. Я дуже задоволений цією шваброю. Ось така сама найдешевша 247, 299 бачу, 182 гривні бачу, навіть є ось така швабра. Так, ну, славнозвісне відро з віджимом зразу і зі шваброю воно йде. 950 гривень зараз знижка на оце відро. Так, ось такі совочки звичайні по 41 гривні і совочок щіточкою 88 гривень. Оці хороші теж мені дуже подобаються. Дивіться, 400 гривень ось така. А тут пластик якісніший. Тут хороший пластик, бачу. Так, добре. Ну, оце я хотів брати перед тим, як купувати швабру. Ось таку хотів взяти собі з віджимом. 465. Зараз дуже хороша ціна на цю швабру з відром. Знижка 40. Да, 40%. Дуже хороша штучка, але я взяв трошки інакше собі, без відра. Також на вологі прибирання. Хочу подякувати вам за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Дивіться, тут Ровента, ну знаєте, да, це фірмова, це світова марка, це не такі продукти, як в іншому магазині по 300 гривень. Це світова марка, тому вона коштує дорожче і якість там, звичайно ж, краще. Ось такий тример можна придбати зараз зі знижкою 50%, він і для бороди. Хороша штучка така, 1400 зі знижкою. Так, ось такий тример для бороди, 1300 гривень. З насадками, да? Так, машинка для стрижки волосся і тример для бороди. Так, 1299 зі знижкою, 55%. Чесна вигода. Ну, от краще купити, мені здається, одну річ, яка буде, да, довго вам служити. Дивіться, ось така Ровента для дівчат. Це йде фен зі щіткою. Також Ровента, да, я вже сказав. 200 зі знижкою 30%. 1800 гривень коштує ось така фен-щітка. З'явилось дуже багато Ровенти в епіцентрі. І ось така 1900, також зі знижкою, був 2600. Фен Ровента 900 гривень, який не буде вам... не перегріється через 5 хвилин, а буде досить довго гріти. Ще в подарунок ідуть резинки, бачу. І ще якісь, це наклейки, мабуть. Да, наклейки. Декорація. 900 гривень, був 1200. Ось такий фен Ровента з цією насадкою. 1800 і є 1200. Трошки інакша модель. А ось такі можна придбати за 1000 гривень. Простий, без насадки, просто для сушки волосся. Холодна, гаряча, три швидкості, 1100. Тефаль також світова марка, ось такий відпарювач Тефаль. У мене є відпарювач, звичайно, але не такий фірмовий, 2100, але відпарює він у мене круто. А ось такий Тефаль міксер, 1100 гривень. Ще раз повторюсь, да? Вже купили річ і буде вам надовго. Зі знижкою 50% зараз. Ось цей міксер з 4 вінчиками для замістки тіста і збиття. 300 Вт. Блендер для збивання. Також зараз бачу зі знижкою. Був 3500, зараз 2600 гривень. Дивіться, Хаусмарк. Кому потрібна ось така штука? Мені потрібна ось така штука. Дуже хочу таку штучку, яка збиває тісто. Робить тісто, там бачу і вінчики, і насадки, як блендер, Хаусмарк. 949 гривень зараз коштує така міксер-чаша. Хороша ціна. Праска від Up. Зараз можна придбати за 400 гривень. І також дається, якщо не... Да, гарантія йде. Бачите, гарантія 12 місяців. Ось такий електрочайник можна придбати на літр 800 за 300 гривень, був 400. А ось такий прозорий, я також мрію про такий чайник. Ну як мрію, про чайник це не мрія, але все одно хочеться такий чайник. Я сподіваюся, він світиться, коли працює. Можливо, колись придбаю. На потім планую таку покупку. 500 гривень, був 600 на літр 800. Також АП. Ну АП це власна фірма, власний бренд Епіцентр. Тостер 600 гривень, був 700.
І дивіться, яка кавомолка, 500 гривень, була 600, також зі знижкою. Ось такий набір експерт, блендер ручний. Можна придбати зараз зі знижкою 40%. Був 1200 і зараз 730. Навіть є плитка індукційна на дві камфори. Це взагалі класно. Також гарантія 12 місяців. І 3200 була 4600. І одинарна за 1460. Також зі знижкою. Тут на поличках стоять м'ясорубки по 5200. Така вже з наворотами м'ясорубка, також зі знижкою, і по 4000 була 6100. Ну, всім в одному, що я хочу сказати, це хороший мулінекс, так. Таз по 75 гривень на 8 літрів, кольори в асортименті, подивимось відра з вами. Так, по 102 гривні ось таке відро на 10 літрів. Мені теж здалось би якесь відро поміняти на кухні. А це як унітаз. Дивіться, можна сідати. Може це є унітаз? Та ні, це відро. Відро туалет. А, точно відро туалет. 340 гривень. А це куди? Це куди? Так я сяду його роздушу, ви що? Так, ось такі миски. Таз круглий на 6 літрів 72 гривні. Ось такі трішки менші по 48 гривень. Ось такі більші тази по 153 гривні на 10 літрів і на 20 літрів 230 гривень. Так, ну а далі вже будуть іти зараз пластикові кошики всілякі, також бачу. Дивно, чесна вигода ще не скінчилась, чи, мабуть, вже скінчилась чесна вигода, правда ж? Ось такі по 25 гривень. Ось такі по 42 гривні. Ось такі по 75 гривень, тяжко витягувати. Так. Ось такі по скільки? 190, да? А ось ці, де також цікаві, по 220 гривень в кімнату діткам можна поставити. 220 гривень, тут різні-різні, в різних кольорах. Дивіться, який цікавий я знайшов. Такого я ще ніде не бачив, мабуть, для зберігання. Ящик-органайзер на 4 відділення. Закривається з боку, з одної, з другої сторони, з кришкою. І ціна такого... А з ячейками 138 гривень. А що тут тримати? Ой, та будь-що. Правда ж? Гарні оці такі, знаєте, декорації невеличкі. Так. Штучна в горщику. 249 гривень ось така. Так, дуже багато різних ваз. До речі, зараз хочу сказати, що зі складу навіть дуже гарно зроблена ваза. Але ось це, дивіться, поставили її в акцію чи жовтим цінником, не знаю, богемія. Дійсно таке, як ваза у мене у мами. 799. Богемія. Ну, як це називають, да? Вічний календар. Просто міняєте кубики, перекладаєте і все. Міняєте місяць. Вічний календар теж класний. Так, ціна 370 гривень, на них не часто я бачу знижки, і зараз без знижки. А ще ось такі я знайшов, мрії збуваються там, де в них вірять. З чим можна поставити старучки, да? Як використовувати для канцелярії, 430 гривень. О, тепер я знаю, де можна прийти вибрати картину за номерами. Так, дивіться, дуже гарні. Тут навіть, бачите, видно, куди яким кольором тикати. Але ціна, бачу, розмір 40 на 50, щось не дуже. Але картини гарні, вибір великий дуже. Ось цей мені подобається, дивіться, яка гарна тьотя. Ой, Сонях. Ні, це, та-да, це Сонях. Треба мамі соняхи намалювати. Мама чекає соняхи, а я до сих пір ще нічого не намалював. Дивіться, яка дівчина з квітами на голові.
350 та 380 гривень картини, оці розміром 40 на 50. Ну, оці декори новинки. Як новинки, нещодавно з'явились, вони, здається, літом. Чи весна, не пам'ятаю. Теж такі цікаві. Навіть із такими вісюльками. Щось таке цікаве. Так. Тут в нас посуд. Дуже гарний посуд. До речі, бачите, щоб місце в шафці було менше зайнято посудом. Ось так от можна складати. 4 штучки. Одна в одну. Досить оригінально. Або 3 штучки. Ось так. Дуже цікава форма чайника. Та ж ситочко йде, прозорий. Чайник дуже красивий. Буду говорити трішки голосніше, щоб заглушити музику. Тарілки десертні. Тут невеликий вибір зараз новинок, тому не буду знімати те, що, знаєте, все підряд. Але хотів вам показати те, що в акції, але цінників знову нема, на жаль. Ось на рожеву пудрову зараз знижки невеликі. Ну, в люмінарка в епіцентрі часто знижки. От зараз 40% знижки на люмінарк. Велика 65, маленька 60. Звичайні білі по 48 та по 46 гривень. Можна підібрати за кольором, ну, взагалі можна підібрати. В люмінарк широка гама різних кольорів. На велике пироженку, дивіться, яка гарна тортівниця, 737 гривень. Ой, а цей чайник мені дуже впав в око. І знаєте, що я вам скажу? Воно буде дуже класно. Оті, пам'ятаєте ці чашки, які я вам показував з Єви, там ці пташки? А він буде дуже гарно пасувати сюди. Цей чайник з тими пташками. А цікава ціна його яка, але надзвичайно крутий. Спеціально витягнув з полички, щоб вам показати. Дивіться, який набір гарних. А я думав, вони різні. А вони всі одинакові, бачите? А я думаю, що візерунки, і вони будуть кольорові. А вони ось такі прозорі і різблені просто. Ну, добре, да, всі одинакові. Набір 6 штучок. Але на них ціна, дивіться, 107 гривень. Набір салатників, 100 штук, скло 107 гривень. Так що зверніть увагу. Тарілка обідня. Я би сказав, тарілка декоративна. Тільки дивитись на неї. Надзвичайно класна, бірюза. Дуже гарно зроблено. Якщо я ціну не показую, не говорю, значить ціни, на жаль, немає. Ось ці мені подобаються також, такі глибокі, добрі, що не буде розхлюпуватись солянка на стіл. Так, і скільки вона супова? 65 гривень. І ось така, точнісінько така сама, тільки тут сакура, також 65 гривень, 620 мл. Ну, класні оці також, але в мене є такі подібні, в Єві купував по акції також. Тут зі знижкою 40%, 115 гривень. Можна обрати навіть, знаєте, зібрати з різними кольорами, буде теж дуже кльово. За столом ніхто не... Потім як цей во, за столом ніхто не помили, не зробить помилку, да? А чи йде, чи йде склянка. Ну, чому нема ціни? Дивіться, яка гарна. Мені здається, якщо б вона така ще була переливалась різними такими кольорами, було б взагалі чудово. Із цієї ж серії є також ось такі для коктейлів всіляких, можна навіть для десертів також з цієї серії. Ну, немає ціни, нема ціни, не знаю, що таке. І також по 90 гривень ось такі стакани. З цієї сторони також, на жаль, немає цін, дуже шкода. Подивіться, ну, можна, в принципі, перевірити ціну, оцей теж дуже гарний, мені подобається. Але все ж таки я піду на сканер і перевірю ціну на оцей бокали. Зараз перевіримо з вами. Друзі, цей бокал для вина, діамант, 520 мл, коштує 400 гривень. Ну, що, можна купити одноразові бокали гарні, такі красиві, пластикові, і пити. 400 гривень. Добре. Ну, ви зрозумієте мої жарти, да? Так, добре. Ходіть далі, подивимось на чашки. Давно я не був на чашках. Щось тут помінялось чи не помінялось? Давайте подивимось. Ну, знижки на оці чашки. Тут дві штуки, одиниці з подвійними стінками по 430 гривень, по 215 за чашку. Виходить, є по 300 гривень, по 215 є стакани.
Так, ну а це вже, мабуть, новорічні, да? Да, ой, дуже гарні, красиві. А давайте подивимось з вами, знаєте що, оцю чашку. Мені здається, вона буде дуже гарна, вона йде в коробці. Фіора, дивіться, яка навіть гарна упаковка. Чашка з блюдцем, діамант голд, 286 гривень. Вам ж цікаво, правда? Мені також цікаво. Ось таке блюдце, елегантне. І ось така чашка. Що я вам хочу сказати, це дуже елегантна, дуже красива. А оці мені нагадують, ніби, знаєте що, ніби вона металева, 50 гривень, але вони порцелянова. Україна. I love Ukraine. $60 зараз зі знижкою. Пандочка, і пандочка передає величезний, величезний привіт. З найкращими побажаннями, усього вам найкращого. Діткам на компотик. Ось такі мусіндри. Хочу сказати, що всі зі знижками. Ось, дивіться, така нелегенька. 40 гривень. 20% знижка на 430 грамів. Також в акції бачу зі знижкою до 60% сковорідки Крафт. Хочу сказати, що, до речі, залишали коментарі, що непогані ці сковорідки. І, до речі, тут ручка знімається. І це досить добре і зручно. Вона в тумбочці, да, в шуфляді не буде займати багато місця. Підходить до усіх плит. Ну, звісно ж, хочете, да, добру на довгий час. Таку річ, то краще купити трішки дорожче. Ну, ось ап є для млинців по 187 гривень. Зараз така на 22 сантиметрів сковорідка для млинців. А до чого вона підходить? Не до всіх плит підходить. Ну і, звісно ж, можна підібрати окремо кришку. За розміром тут багато різних кришок. Також бачу в акції 187 гривень скляні кришки. На 26 сантиметрів знижка 35%, 175 гривень. Так, ківш також цієї фірми Крафт. Ну, всього Ектора, де його тільки нема. Зі знижкою зараз 50%. Також зверніть увагу, на кому потрібен ківш, на літр 200. Знижка 50%, 475, дуже якісна ця фірма, вистачить вам надовго. Трішки менший, 425 гривень на 700 мл, також знижка 50%. І ось такий, де. А, це вже, це що, така міні-каструлька? Дивіться, та ну, на 700 мл. Дивіться, міні-каструлька така, 375 гривень, також знижка 50%. Ось вона, красуня, дивіться, можна зварити два яйця, зробити якийсь соус, досить також зручна, підходить до всіх плит, оце ж саме головне, знаєте, є, де не підходить до всіх плит посуд. Великий вибір наборів столових, також бачу різні ціни, є від найдешевших до найдорожчих. Ці зручні дуже ложки для салату, 240 гривень. Приладі для десертів, ні, це о, 265. Для десертів не бачу. Це такий, як в мене, купував дуже давно, теж на презентацію. Не бачу також ціни, але мені здається, Луна і Ап самі найнижчі будуть. Це власна марка Епіцентру. Ну і, звичайно ж, можна купити ось так, по три штучки. Тут же це Фламберг. І найдешевші це будуть Ап. Також різні-різні. От хлібниця хороша штука, але вона ж стільки займає місця на кухні. І зараз також зі знижку, дивіться, яка гарна. І можна, бачите, використовувати кришку як для нарізання хліба. Дерев'яна кришечка для нарізання хліба. Дуже зручно, продумано. Тут же набір каструль з кришкою, емальовані. До речі, можна купити і поштучно. Є наборами, є поштучно.
Ось ці також непогані, гарні. Я знаю, що кулинарна господиня кохається, да, в посуді. Подобається новий посуд. 558 на 5 літрів велика. І на 3,5 літри майже 500 гривень. З цієї серії. А ось такий набір з квіточками можна придбати за 1400. І ось такий 1085. Гарні м'ята. Ну такі були, пам'ятаєте, в Атибай також кастрюлі були. На 3,5 літри 413. І на 5 літрів 602 гривні. Чому вони понаклеїли ці наклейки? Потім віддирається і дуже тяжко змити. Ось така каструля мальована зараз зі знижкою. 219 гривень. Вона йде на 1,5 літри. Також зараз в акції форми для випікання. Також різні ціни. Найменша 230, найбільша 250. Середня 240. Роз'ємні йдуть. Це також хороша антипригарна. Є трішки дешевша, ось така на 26 см, також роз'ємна. Знижка 50%. І також знижка 50% на ось такі силіконові. До речі, тут дуже хороша якість самого матеріалу, силікону. 190 та 200 гривень силіконові форми для випікання на 28 та 24 сантиметри. Лізочка. Ось таку також зараз можна придбати зі знижкою на кекс або на хліб. Знижка 50%, 159. Ну що ж, друзі, я буду закінчувати відео, вже там наговорив вам цілу купу всього. До речі, не знаю, як ці ножиці, тому що писали в коментарях, що ці ножиці, які продаються в інших магазинах в Аврорі, нічого не ріжуть. 179 гривень кухонні. Я думаю, що будуть добрі. Хочемо побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я та до зустрічі. З вами вже скоро зустрінемося у наступному відео.